Двох дітей, що отруїлися на дитячому хакатоні, перевели з реанімації до інфекційного відділення. А від учора там перебувають всі 13 пацієнтів, яких шпиталізували з симптомами отруєння у п'ятницю, розповіла головлікарка Луганської обласної дитячої клінічної лікарні Світлана Ошеко. Найменшій дитині 9 років, найстаршій – 16. На сьогоднішній день стан дітей относительно удовлетворительно. А у двоих, это те, которые с реанимации переведены, близко к средней тяжести. Нормализовалась температура, нет ни у одного ребенка. Также кишечный синдром ушел. В общем, дожидаемся ответов анализа. За словами Світлани Ошеко, результати аналізів медики отримають наприкінці тижня. Нагадаю, 20 квітня у Сєвєродонецьку на конкурсі проєктів отруїлися діти, учасники з інших міст. Їх годували сніданком. Прокуратура відкрила кримінальні провадження за статтями «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей» та «Порушення санітарних норм».